Виключення із зеленого списку ЄС щодо подорожі Україні цього тижня не загрожує, повідомляють західні засоби масової інформації. Тож, поки українцям не обмежений в'їзд на територію Євросоюзу, тим часом Сполучені Штати з 8 листопада послаблять обмеження для громадян ЄС та інших країн, які Америка відносила до червоної зони. Тепер вони зможуть приїздити до штатів, але тільки за умови вакцинації. Всесвітня організація охорони здоров'я неодноразово наголошувала, що щеплення єдиний спосіб подолати пандемію. Тим часом у різних країнах щеплення роблять не тільки дорослим, а й дедалі молодшим дітям Китай готується імунізувати дітей від трьох років вакцинами Сінофарм і Сіновак. У піднебесні виявили новий спалах коронавірусу. Попри те, що 75% населення, а це понад мільярд людей, повністю вакциновані. Кілька провінцій закривають на карантин в'їзд. До них обмежать нові випадки і у Новій Зеландії. Найбільше в Оклендзі. влада оголосила обов'язкову вакцинацію для 40% працівників.